рамках програми «Гаряча лінія» ми сьогодні зустрічаємось з міністром освіти і науки України з Лілією Гриневич. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Щиро вітаю вас і усіх глядачів. Так, пані Ліля, ну спочатку, що привело вас до нашого міста? Зустрічі з освітянами, зустрічі також в університеті. Сьогодні у нас буде робоча нарада з представниками вищих навчальних закладів. Всіх цікавить, що буде відбуватися з закладами першого-другого рівня акредитації. Ми готуємося у школі з 1 вересня представити оновлені програми для 5-9 класу. Як відомо, ми оновили програми початкової школи, представили хрестоматію з текстами сучасних дитячих письменників для дитячого читання, щоб воно було цікавим. А зараз взялись за 5-9 клас, і це для нас дуже важливо, тому що життя йде вперед, програми вже не змінювалися досить давно, і необхідно оновити їхній зміст, а також дати вчителям нові навчальні матеріали, з якими вони можуть працювати. Так само сьогодні знаменний день в тому плані, що починається зовнішнє незалежне оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури. Його прийдуть складати по Україні понад 239-500 випускників. Це найбільше зовнішнє оцінювання, тому що це обов'язковий предмет. По всій Україні відкрито 790 пунктів тестування. І такий день хвилювання для дітей. Так, і це дійсно день хвилювання, але разом з тим це день їхніх випробувань, досягнення яких саме буде в руках дітей. Це зробить не хтось за них, а це буде їхнє власне досягнення. Вони покажуть свою підготовку. І зовнішнє незалежне оцінювання вже кілька років поспіль дає можливість прозорого вступу до вищих навчальних закладів. І сьогодні дитина, яка є талановита і яка є працьовита, може вступити на омріяну спеціальність, в омріяний університет, якщо вона дійсно справді цього заслуговує без жодних хабарів. І це дуже важливо. Так само ми вже готуємося до свята останнього дзвоника, як відомо, 26 травня в багатьох школах України прозвучить вже останній дзвоник. І вступна кампанія розпочнеться з 1 липня у заклади 1-2 рівня акредитації, в університети, в заклади 3-4 рівня акредитації з 12 липня. Для нас, для міністерства і для освітян це все одно залишається літо напруженим періодом, періодом хвилювань і вже підготовки до нового навчального року. Тому що що для нас дуже важливо? Це доступ до освіти, зокрема, для дітей в сільській місцевості. І одна з тем, про яку ми будемо говорити з керівництвом області, це створення опорних шкіл, тому що сьогодні у Миколаївській області їх не так багато. А як відомо, ми вкладаємо зараз кошти із державного бюджету на засадах співфінансування з місцевими органами. Наприклад, цьогоріч на опорні школи в Україні ми надали 300 мільйонів гривень для закупівлі кабінетів, покращення їхнього обладнання. І 200 мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів, на засадах співфінансування 70/30 з областю. І ще, крім того, 300 мільйонів гривень на об'єднані територіальні громади. Ідея полягає в тому, що опорна школа має бути школа, в яку ми вкладемо кошти, в якій буде реально краще освітнє середовище, ніж в пересічній школі, де діти інколи мають навіть туалет на вулиці. Але найголовніше, що і це особливо актуально для старшокласників. Знаєте, що сьогодні в Україні, в сільській території, понад 30% десятикласників навчається в класах менше 10 учнів. Що це означає? Що це класи, де один вчитель викладає, наприклад, 5 предметів – фізику, фізкультуру, англійську мову і так далі. Зрозуміло, що це не якісна освіта. Так, не може думати. І тому ми повинні забезпечити цим дітям старшого віку доїзд до опорних шкіл, де будуть кваліфіковані вчителі, де буде відповідна матеріально-технічна база, щоб ці діти мали шанс отримати якісну освіту. Але ж, ну як на мене, йдеться ще й про те, щоб вчитель надавав якісні знання.
Адже сьогодні, ну, як ви кажете, якщо людина викладає 5 предметів одночасно, про якість не може йти мова. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо про якість освіти у вищих навчальних закладах, є приклади, коли викладачі педагогічних вишів, ну, вони не дуже якісно викладають. Чи передбачаються якісь зміни у викладанні у вищій школі? Очевидно, що не може бути нової української школи, школи на компетентнісних засадах, де ми хочемо перейти від школи, де дітей тільки напихають знаннями, до школи, де їх навчають, як знання застосовувати для вирішення власних проблем, професійних проблем, як формувати цінності. Так от, потрібна підготовка вчителів, інша підготовка вчителів. І ми зараз працюємо над тим, як реформувати педагогічну освіту, підготовку вчителів. Для нас дуже важливо, щоб в цю професію заходили талановиті діти. Саме тому ми цього року підняли в єдиній тарифній сітці оплату роботи вчителя на 2 тарифні розряди. Такого ще не було за всю історію. Тобто мотивація вже певна є. За всю історію, власне, цієї єдиної тарифної сітки. Мотивація є, ну, зарплата зросла вчителів від 30 до 50%. Звичайно, що це все ще недостатньо, але ми цим кроком хочемо сказати, що вчитель для нас дуже важливий. І вчитель теж мусить відкритися до змін і змінюватися. Щодо вищої школи, то вона в нас надзвичайно різна. Університети в Україні працюють зовсім різною якістю. Їх зараз дуже багато. Сьогодні ліцензований обсяг прийому студентів в наших університетів значно більший, ніж справді можливих потенційних студентів. Тобто ми маємо більше місць в університетах, ніж там може навчатися студентів. І ця демографічна криза, яка у нас є, якраз в цій віковій категорії, може призвести до того, що виграватимуть все-таки якісніші університети. Саме вони будуть отримувати вступників. Тому що сьогодні все більше і більше йдуть не тільки за дипломом, а йдуть заради того, щоб отримати реальну підготовку і потім працювати на ринку праці. І в зв'язку з цим університети мусять думати про те, або вони бачать, що вони не набирають студентів, їм треба об'єднуватись з сильнішими університетами, бо більший університет, він стає більш спроможний. І я вважаю, що це єдиний шлях, коли наші університети будуть укрупнятися, будуть більш відкриті до програм подвійних дипломів, а сьогодні новий закон про вищу освіту дає їм можливість гармонізувати свої навчальні плани з іншими університетами, зокрема зарубіжними. І багато університетів сьогодні відкривають такі програми. Важливо, щоб викладачі вчили іноземні мови, щоб викладачі не зупинялися на досягнутому, щоб викладачі займалися науковими дослідженнями. Звичайно, що все це вимагає від вчителя, від викладача, від керівника навчального закладу, від нас усіх, хто працює в освіті, саморозвитку і удосконалення. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що, можливо, враховуючи все те, що ви сказали, буде певне зменшення вищих навчальних закладів? Воно вже відбувається. Вже відбувається. Воно вже відбувається. Закривається дуже багато філій вищих навчальних закладів. Ми вже спостерігаємо, як університети, інститути придивляються один до одного і починають попередньо говорити, можливе об'єднання чи неможливе об'єднання. У Міністерстві освіти ми вважаємо, що не можна з Києва керувати цими процесами і когось заставляти з кимось об'єднуватися. Тому що до цього мають дозріти вчені ради, до цього мають дозріти колективи. Бо якщо це буде усвідомлене рішення, тоді таке об'єднання буде відбуватись значно природніше. Знаєте, у мене таке враження склалося певний час тому, що у нас, ну, принаймні, якщо ми будемо говорити про Миколаїв, у нас відкривалися навчальні заклади, вищі навчальні заклади, в принципі, престижна професія юриста, будемо навчати юристів. Але ж є і певний попит на ринку праці. Чи йдеться сьогодні також про те, щоб, ну, враховувати особливості регіону при відкритті або функціонуванні вищих навчальних закладів? Правильно. Треба враховувати більше того, коли відкривається навіть певна спеціальність, то обласна державна адміністрація, саме управління освіти, мають погодити, потрібні їм такі фахівці чи ні. Але дуже часто це дуже формально. І ви згадали про юристів, тут є ще одна новація на цей рік.
Вперше цього року всі бакалаври права, які хочуть вступати на магістра, будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. Адже всім відомо, що оця корупція і хабарництво, яка колись була на перший курс, і яка зараз знята зовнішнім незалежним оцінюванням, вона перемістилася на вступ до магістратури. І найбільш вразливою для хабарництва була саме магістратура справа. Цікаво, така колізія. Так, ми зараз вводимо зовнішнє незалежне оцінювання на магістратуру справа. Всі повинні будуть його скласти, хто хоче вступати в цю магістратуру. І що ще дуже важливо, ми побачимо якраз результати ЗНО, бакалаврів права різних університетів. Бо сьогодні чи не в кожному університеті чи інституті обов'язково є юридичний факультет. Але якість підготовки дуже різна. І це ЗНО нам продемонструє, де насправді готують кращих бакалаврів права, а де гірших. Тобто тоді вже й будуть робити висновки, що залишатиметься, що Це є один з критеріїв, і найголовніше, його треба піддати до відома всій громадськості, щоб люди розуміли, якщо вони вступають в університет цей на юридичний факультет, вони там не отримують хорошої підготовки порівняно з іншими університетами. Давайте повернемось до школи. У мене таке питання. Я сама мама дитини, яка за кілька днів закінчує 4-й клас. Певним чином я знаю, про що говорю, про ставлення самого вчителя до навчального процесу. Наприклад, це наш приклад, коли оцінка була знижена за те, що цифри були написані не в тому порядку, але результат вірний. І це сьогодні норма для школи. Якісь такі речі, або дитина все зробила правильно, але там десь щось не встигла. Чи передбачає реформа або зміни в галузі освіти якийсь більш індивідуальний підхід до навчання дитини, або враховувати якісь індивідуальні особливості певної дитини? У нас є велика проблема, яка тягнеться ще з радянської, пострадянської школи. Так, це от радянська школа у нас. Що оцінювання в нас має каральну функцію. Тобто відшукати якнайбільше помилок чи помарочок і в результаті цього знизити оцінку і покарати за цю помилку. Насправді в усіх провідних системах освіти світу всі переходять на мотивуюче оцінювання, мотиваційне оцінювання. Коли дитину треба підтримати, якщо вона дійсно зробила серйозну помилку, показати цю помилку з тим, щоб провести з нею аналіз, а як треба було написати. І тому, наприклад, коли ми давали рекомендації до оновлених програм початкової школи, от я не знаю, чи відчула ваша дитина і ви як мама це, ми якраз однією з рекомендацій, правда, це було для першого, другого класу, наприклад, дітки, які починають писати в першому класі, мають писати не ручкою, а спочатку олівцем, для того, щоб вони не змушені були перекреслювати ручкою свої помилки, а в них багато помилок, бо вони щойно вчаться писати. Звісно, що зараз це є ще маленька дитина, в якої не поставлена рука. І в усьому світі пишуть олівцем, щоб дитина могла витерти легенько резинкою і виправити. І лише після того, як вона вже виписалася, їй вручають ручку. Це як досягнення. І в дитини не формується на ранній стадії, коли вона тільки заходить до школи, комплекс страху перед помилкою. І отут є, звичайно, різниця між цією авторитарною педагогікою, до якої ми звикли, і педагогікою партнерства між вчителем, учнем і батьками, до якої нам потрібно прийти. Нам треба зрозуміти, що цих дітей в 21 столітті ми не можемо навчати так, як навчали нас, чи навіть так, як навчали 10 років тому. Тому що ці діти інші, вони живуть в дуже великому темпі руху інформації, вони користуються планшетами чи різними джерелами інформації. Школа перестала бути місцем, куди ходять тільки за знаннями, бо знання можна отримати з різних джерел. Натомість світ дуже мінливий, і дітей треба навчитися. Вчитись впродовж життя, критично мислити, відрізнити правду від брехні, і вміти шукати під це аргументи й докази, вміти ставитися
до інших чутливо, вміти володіти власними емоціями, вміти працювати в команді. Тобто все, що я вам назвала, це так звані м'які навички, яких зовсім зараз не формують у школі, але коли на Всесвітньому економічному форумі запитали роботодавців, що вам потрібно від ваших працівників у 2020 році, то вони назвали саме ці м'які навички. І це означає, що ми школу маємо переорієнтувати. Тому ми представили концепцію нової української школи. Також сьогодні в парламенті прийнятий в першому читанні закон про освіту, і ми чекаємо його ухвалення до другого читання, який описує цю нову українську школу мовою закону. Найважливіша сутність цієї школи, щоб перейти від школи, де напихають знаннями лише, до школи компетентностей 21 століття. Що таке компетентність? Це не тільки знання, а це вміння їх застосовувати, а також цінності і ставлення, для того, щоб дитина могла виробити свою позицію до тієї чи іншої проблеми. Щоб цьому навчати, треба навчати іншими методиками. І тому ми маємо перепідготувати вчителів. У нас ця реформа стартує в 18-19 навчальному році. Діти йдуть в перший клас нової школи. Ми зараз завершуємо роботу над новим стандартом такої школи. І нам потрібно буде за цей навчальний рік до наступного перепідготувати 22 тисячі вчителів початкової школи. Кожного вчителя, який буде брати перший клас цієї нової української школи. Це дійсно складне завдання, але ми мусимо це робити, ми мусимо йти вперед. Тому що школа, вона ж проєктує тих громадян, які будуть через 10-20 років якраз ядром професійним країни. І тому школа має дивитися вперед. А в нас зараз виходить так, що суспільство стало випереджувати школу, яка залишилася консервативною, яка не відповідає на запити суспільства, і найголовніше, яка не забезпечує фундаментальне право кожної української дитини – право на якісну середню освіту. Якщо вам пощастило потрапити в школу з поглибленим вивченням англійської мови, де за конкурсом влаштовують дітей в шестирічному віці, зрозуміло, що це конкурс не дітей, а де-факто конкурс батьків, то ваша дитина буде добре знати іноземну мову. Але якщо ви народилися в селі, у маленькій школі, ви не будете мати шансу знати іноземну мову так, як слід. Тому ми зараз повинні, по-перше, змінити ці такі глибокі різниці і підтягнути звичайну загальноосвітню школу, наприклад, по кількості годин англійської мови, але нам потрібно тоді більше вчителів іноземних мов. Так само нам потрібен оновлений зміст освіти, нове освітнє середовище. Саме тому ми вкладаємо в ремонти навчальних закладів. Сьогодні Державний фонд регіонального розвитку, якщо подивитися, який надає Кабінет міністрів під проекти для органів місцевого самоврядування, використовується лише для закладів освіти понад на 40%. Це означає, що величезна кількість коштів іде зараз на ремонти шкіл, велика кількість коштів іде на будівництво нових дошкільних навчальних закладів. Наприклад, в Миколаївській області у нас ситуація в середньому по області такий показник, як по Україні. 117 дітей на 100 місць, тобто перевантажені вищі дошкільні заклади. Але у вас є міста, де ще гірша ситуація. Наприклад, якщо я не помиляюся, у Миколаєві 140 діток на 100 місць. Це означає, що треба відкривати додаткові групи, треба збільшувати можливості дітей здобувати дошкільну освіту. Тому роботи є дуже багато, але що важливо, що ми цю реформу можемо зробити тільки спільно з вами. Я маю зараз до вас як до мами кажу, бо ви говорили як мама. Спільно з батьками, я поясню чому. Батьки зацікавлені в тому, щоб дитина отримала якісну сучасну освіту. У нас дуже швидко міняються уряди, парламенти, і це нормально в демократичному суспільстві. Але реформа освіти – це реформа на десятиліття. Ну, уявіть собі, якщо дітки в 18-19 році зайдуть в перший клас цієї школи і будуть рости. Дуже важливо, щоб наступні політики, які прийдуть до влади, не згорнули цю реформу. І ось тут тому ми
дбаємо, має бути підтримка тих, хто власне. Тому ми дбаємо про те, щоб суспільство знало про нашу реформу, щоб батьки побачили, що це те, що потрібно їхнім дітям, і тиснули на політиків, аби вони продовжували реформу і вкладали інвестиції в реформу. Тому що є ще один такий міф, що можна щось там змінити і при цьому не вкладати в це гроші. Ні, так неможливо, бо треба підняти зарплату вчителеві, оплатити його підвищення кваліфікації, створити нові підручники, оновити простір освітній там, де навчаються діти. Наприклад, в початковій школі ми будемо йти на те, щоб надати при здобутті початкової освіти більше навчальних матеріалів дітям. Тому що діти, особливо першого-другого класу, вони потребують якраз тактильних відчуттів, вони потребують діяльнісного навчання. Взагалі ідея діяльнісного навчання, навчання через діяльність – це те, що врятувало дуже багато систем освіти. Тому що таке навчання є пізнавальне, цікаве, і воно не вбиває в дитині допитливість. І бажання навчатись. Так, бо сьогодні ми спостерігаємо драматичне спадання інтересу до навчання. Якщо діти не хотіли йти в школу раніше, десь на рівні 7 класу, то зараз вони вже втомлюються і їм нудна школа стає в 3 класі. І це величезна проблема. Це свідчить про те, що цих дітей ми не можемо навчати так, як навчали раніше. У нас зараз ідуть перемовини, вірніше, навіть не перемовини вже, а робота над спільним проєктом з фінським урядом. О, клас! Так, фіни обрали Україну для співпраці в сфері освіти. Коли вони ознайомилися з нашою концепцією нової української школи, вони вважають, що це суголосно з тими цінностями, які у них є. А я хочу зауважити, що фінська школа вважається найкращою в Європі і навіть у світі. І особливо сильною в них є якраз підготовка вчителів і навчання вчителів оцим новітнім методикам навчання. Тому ми з ними саме в цій сфері будемо співпрацювати, будемо готувати з ними курси підвищення кваліфікації вчителів. Ми хочемо зробити також дистанційні такі курси, щоб кожен вчитель, незалежно де він мешкає, міг подивитися ці курси теж і навчатися дистанційно, а не обов'язково для цього їхати кудись в обласний центр чи у столицю. Тому засоби технічної інформації нам дають сьогодні більше можливостей для того, щоб впроваджувати реформу. Існує думка, я про Миколаїв кажу. Вчителі, так, ну, міністр зміниться, зміниться концепція, зміниться підхід та і тощо. То навіщо докладати якісь зусиль? Подивимося, що буде далі, а там вирішимо. У нас понад 450 тисяч вчителів. Очевидно, що вони є різні. Як правило, як в кожній професії чи в кожній спільноті, є 10% тих, які готові розвиватися, вони відкриті до змін. Більше того, людина, коли розвивається і вчиться, і пізнає щось нове, їй цікавіше жити. І тут нам треба всім пам'ятати, якщо ми стоїмо на місці, і нас починає заїдати рутина, і ми втрачаємо інтерес до нашої праці, це зразу позначається і на ставленні до дітей, і до батьків, і до того, як відбувається навчальний процес. Тому насправді вчителеві, як повітря, необхідне самонавчання і розвиток. Але от є ті 10% відкритих до змін, їх потрібно підтримати. І отут є вже важлива роль влади, місцевої влади. Місцева влада сьогодні має ресурси. Має ресурси, які може вкладати в систему освіти. Ви подивіться, от в мене тут є довідка про доходи обласного бюджету. Якщо в 2015 році це було трошки більше 3 мільярдів, це дохідна частина бюджету Миколаївської області, то в 2017-му це 4 мільярди 675 мільйонів. Тобто доходи зросли на 1 мільярд 670 мільйонів. Таким чином, ми, маючи таке велике зростання доходів, розуміємо, що сьогодні, ясно, треба буде вкладати в дороги, треба буде вкладати в ремонтні роботи, але треба буде вкладати і в освіту, в людський потенціал області. І для цього треба мотивувати кращих вчителів. Тому що, наприклад, якщо ми подивимося на регіональні надбавки, надбавки, зокрема, за престижність, така надбавка 20%,
і її платять органи місцевого самоврядування. То в Миколаївській області, на жаль, ці надбавки дуже низькі. Якщо ми будемо мотивувати принаймні кращих учителів, тих, які відкриті до нових методик, ті, які справді розвиваються, це буде підтримувати і підтягувати інших. Оцей крок, який ми зробили на два тарифні розряди вверх, який збільшив зарплату щонайменше на 33% у вчителів, це теж є крок від уряду, де ми кажемо, вчителі, ви для нас важливі, але ви теж мусите змінюватися. Ну і, звичайно, контролю ніхто не відміняв. Пані Лілія, на жаль, ми вимушені прощатися, час наш вичерпано. Я дякую за цікаву розмову. І мені, як матері дитини, яка навчається в школі, було надзвичайно цікаво почути про те, що нарешті освіта стане такою, як прагнуть багато батьків. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за цікаву розмову. Нам над цим всім разом треба спільно працювати. Дякую. На все добре вам.